全部しちゃった。Сьогодні бабуся зібралася в гості, принарядилася, як там принарядилася, ну, нарізала букет квітів, які ще не подогорали, воно ж горить усе, обгорає. І поїду до дітей в гості. Так що завтра запрошую вас на свою ранкову прогулянку нашим садом. Троянди там які ще цвітуть, і ще не пообгорали, не пообцвітали. А так усе горить, і все